Четверта частина автівок, ввезених за зменшеним оподаткуванням в Україну, їхала через Волинь. 56 634 авто ввезли через міжнародні пункти пропуску Устилуг та Ягодин протягом періоду пільгового розмитнення машин від 1 квітня до 1 липня. Про це під час брифінгу розказав керівник Волинської митниці Микола Татарчук. Легкових автомобілів – це 53 903, вантажних автомобілів – 18 806, автобуси – 134 одиниці. 232 мотоцикли. У нас оформився Mercedes-Benz 22-го року, комплектація AMG, вартістю майже 248 тисяч доларів. Також 2004 року Mercedes McLaren 243 тисячі доларів, Bentley Continental 233, McLaren Spyder 19-го року 185 тисяч і Toyota Cruiser 200-ка броньована 177 тисяч доларів. Надано пільги на суму 6,1 мільярда гривень. Хто ввіз, не встиг розмитнити, є режим реекспорту, вивезти їх за межі митної території України і вже пробувати там їх реалізувати. Ну, є інший режим, відмова на користь держави. Тобто, якщо ви вам і це складно, і ви хочете допомогти Збройним силам України, відмовляєтесь на користь держави, можете навіть конкретну військову частину повідомити, що є такий автомобіль. Міжнародний пункт пропуску Ягодин зараз працює лише на пропуск автобусів і фур з вантажопідйомністю понад 7,5 тонн. Половина машин везе на експорт сільськогосподарську продукцію, розказав Микола Татарчук. Станом на сьогодні в черзі на митне оформлення з українського боку було 250 машин, із польського – 950 ваговозів. У квітні місяці у нас через пункт пропуску Ягодин в обидва напрямки проїхало 9,5 тисяч вантажівок. 9,5 тисяч вантажів. Уже в травні це 14,5 тисяч. І зараз ми вже порядка 25 тисяч по червню. Скоріше за все, тепер вже такого значного росту не буде, так як порівняно з травня, червня, але ріст спостерігатиметься. Якщо ми вийдемо на 1200 за добу, то можете собі уявити, яка цифра буде по результатах липня. І ми це будемо робити, тому що нашим аграріям потрібна допомога, і ми забезпечимо.